Туристичний вертоліт розбився на Гаваях. Шестеро людей загинули, серед них двоє дітей. Ще одного пасажира досі шукають. Аварія сталася на острові Кауаї. Туристи полетіли оглядати з повітря місцевий національний парк. Що спричинило падіння гелікоптера, нині з'ясовують експерти. Припускають, що все через погану погоду. Ми виявили тіла шести людей, які перебували на борту вертольота. Пошуки ще однієї особи довелося призупинити через густий туман і погану видимість. Ми відновимо операцію, щойно дозволять погодні умови. Наразі можемо повідомити, немає ознак того, що хтось міг вижити в катастрофі.